Вітаємо, друзі! В ефірі вечірній випуск нашого телеканалу «Обоз ТВ». В ефірі Олександр Лірчук, мій співведучий поруч зі мною. Тому ми розпочинаємо. І Марина Клим. Вітаємо, панове! Сьогодні 10 січня, зазвичай 10 січня кожного року. Є така традиція, ви знаєте, що люди згадують все те, що вони пережили за останні 10 днів. Ми з вами дотягнули до 10 числа. Залишається пережити ще з вами старий Новий рік. І дивне ще 355 свято. Днів року. Ну, а потім вже я туди так далеко не зазираю. 10 січня, як стверджують британські науковці, кожен мешканець колишнього того радянського простору складається на 90% із салату олів'є. Так. Хоча останніми роками ця страва дивна, олів'є, втрачає популярність серед нашого населення, тому що ми з вами розвиваємось. До нас за останні 26 років прийшли різноманітні дивні продукти заморські, спеції, і такі явства, про які раніше навіть наші з вами пращури і не здогадувалися. Тому якщо олів'є, то з рябчиками, да? З рябчиками. Ну так. З крабовими паличками. Це колись був дефіцит. Отже, панове, ми починаємо наш вечірній ефір на Обоз ТВ. Давай за робочі місця. Так, гляньте, у нас дуже Марина багато... сьогодні як кіборг. Вона там облаштована спеціальними засобами зв'язку з нашою студією. Ми пропонуємо одразу поговорити про кіно. Про кіно. Про українське кіно, знаєте, мені здається, що зараз воно користується попитом все більше і більше. Тому що воно відроджується як Фенікс той самий з попелу, чи не знаю, звідки воно відроджується, але ще 5-6 років тому ми про українське ігрове, так зване, тобто художнє кіно, якщо і говорили, то тільки, знаєте, з таким сумом на обличчі, тому що щось там з'являлось періодично, і воно за якістю нас всіх не влаштовувало. Але цього року, не цього, а минулого, 17-го року, у грудні місяці ваш покірний слуга, тобто я вперше у житті підняв своє, от те, на чому зараз я мав би сидіти на цьому стільці, з дивану вдома, пішов в кінотеатр, заплатив свої кровно зароблені гроші за квиток і подивився вперше у житті український ігровий фільм, художній фільм. Це був фільм «Кіборги». Чудове кіно, просто надзвичайно чудове кіно. Хоча, знаєш, я чула і такі не досить позитивні відгуки про нього, але все одно воно і класно. Ми про нього ще поговоримо. Ми зробили такий топ-рейтинг, топ-5 найкасовіших фільмів 2017 року. Так? Наших, які українських вже фільмів. Наших, ми можемо, звісно, вже про це говорити, що наші фільми збирають касу. Тобто люди йдуть. Не так, можливо, активно, як хотілося б саме виробникам цих шедеврів, але все тим одно не менш, традиції вже започатковуються. Ми відмовились від російського кіно, так? Ми відмовились від російського контенту і на телебаченні, і в кіно, але хочеться сподіватися. Я в інтернеті все одно дивлюся. Так, але хочеться сподіватися, що все одно не через те стали ходити на українське кіно, а через те, що підтримують нашого українського виробника, нашого вітчизняного. Тож, знаєш, я б не закидав би зараз такі от зауваження, що нібито ми там йдемо в кіно, щоб підтримати українське виробника. З такою мотивацією, як на мою думку, багато глядачів в залах не збереш. Люди йдуть в кіно, враховуючи той факт, що все ж таки наше кіно в кінотеатрах конкурує з заморським, з голівудським, йдуть в кіно лише тільки в тому випадку, якщо є інтерес. Тобто от хочеться глянути, от, тому що цікаво. Тоді люди підуть з патріотичних міркувань, з міркувань підтримки вітчизняних кінематографістів. От не підуть масово в зали, розумієш? Треба, щоб от поруч була афіша «Зоряних війн», і тут поруч «Дзідзьо Контрабас», наприклад. Або «Дзідзьо Контрабас». От у нас він перший номер, він набрав найбільше грошей, зібрав. Хоча бюджет його не розголошується, але касові збори, як ми бачимо, 822 тисячі доларів. 822 тисячі доларів. В таку суму навіть важко повірити. Насправді, виробникам, можливо, ви не в курсі, панове, я вам розкажу в двох словах, як все це відбувається. Виробникам фільму, наприклад, «Дзідзьо», так, його компанії, які зняли цей фільм, дістанеться від цієї суми 822 тисячі доларів, тільки, якщо я не помиляюсь, десь четверта в кращому випадку частина. І от таким чином вони можуть окупити свій фільм. Ті витрати, які пішли на виробництво цього кінематографічного шедевру. Згідно підрахунків наших прокатчиків українських, для того, щоб фільм окупився, наш український фільм, він має мати бюджет не більше 200-250, там розходяться думки, тисяч доларів. Тому що в нас в країні обмежена кількість кінотеатрів, екранів. І якщо, наприклад, твій фільм має там бюджет в 5 мільйонів доларів, ти можеш його купити, щоб хоча б в нуль вийти. Якщо він буде мати прокат не тільки на території України, але й в інших країнах, якщо він буде продаватися там в Європу, в ті самі Сполучені Штати або в Китай. Китайський ринок взагалі це омріяна територія для всіх кінематографістів світу, особливо з таких країн, як Україна, Росія, азіатські країни, тому що їх там, самі розумієте, мільярд, скільки в них кінотеатрів, я навіть і не знаю. Так, ну, ти і
При цьому безліч фестивалів, знову ж таки, на які можуть потрапити українське кіно. Нагадаю, що в минулому році три наших українських фільми потрапили до фестивального кіно. От ми побачили «Дзідзя контрабас». Дійсно, воно набрало... Number one. Цей бородатий чувак, розумієте, так от захопив аудиторію українську, що люди ходять на його концерти, на його фільми. І просто от діти мають якесь непереможне бажання доторкнутися до цього дивного чувака і перевірити, чи справжня в нього борода. Борода. А вона не справжня. І пір'я. Ну, він надзвичайно працьовита людина, тому заслужене перше місце. Друге місце. «Слуга народу 2». Зеленський – наше все. 886 тисяч доларів. Третє місце. Швиденько. Так, третє місце у нас «Сторожова застава». Це, до речі, перше українське фентезі. 701 тисяча доларів. І вони оголосили свій бюджет в 40 мільйонів гривень. Режисер Юрій Коваль. І четверте місце, швиденько, давайте, в нас залишається небагато часу. Четверте місце – це, звісно, «Кіборги». Так, я подую за цей фільм. Артем Сітаблай, він був у нас на ефірі на «Обоз ТБ». Дуже цікаве кіно, дуже настільки воно патріотичне і справжнє. З іншим, воно ще в прокаті. Хто не дивився, вперед із піснею. І п'яте місце? «Гіркі жнива». «Гіркі жнива». 322 тисячі доларів, бюджет 20 мільйонів доларів. І ми повертаємось до обговорення цієї теми буквально за хвилину. Панове, не залишайте нас. Це «Обоз ТБ».